Радий вітати вас, брати і сестри. Я пастор Сергій Гріднів, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Розглядаючи і слідуючи Божим Словом, ми будемо робити вибір, який веде до благодаті та благословіння. Тож сьогодні ми поговоримо про Ісуса Навіна. Перед ним стояло дуже серйозне завдання – вести Ізраїль в обітовану землю. Господь дав йому повеління: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Бог своїм словом створив світ. Також і ми своїми словами створюємо свій світ. Нехай у наших словах буде Його Слово, і тоді нашим світом буде Царство Боже. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.